Шановні присутні, хочу сьогодні підняти питання щодо одного з найважливішого захворювання – це СКАЗ. СКАЗ – це найдавніше, абсолютно смертельне зоонозне захворювання всіх теплокровних тварин та людини, яке викликається вірусом, що заражає центральну нервову систему. На сьогоднішній день ця хвороба являється собою найгострішу проблему інфекційної патології, яка за оцінкою ВОЗ входить в п'ятірку зоонозів, що завдають найбільших соціально-економічних збитків та становить постійну загрозу для життя як тварин, так і людей. Щорічно від СКАЗу в світі гине близько 55 тисяч людей та понад 1 мільйон тварин. Інкубаційний період у тварин триває 3-6 днів, інколи до 10 тижнів. Початок хвороби характеризується різкою зміною поведінки тварин. Вони стають неспокійними, гризуть неїстівні предмети, не приймають звичайну їжу, відмова від води, в народі це говорять водобоязнь. Деякі тварини, навпаки, поводяться збуджено та агресивно, в них сильне слиновиділення, а інші, навпаки, виглядають ніби сором'язливо. Дикі тварини, вони, навпаки, не бояться людей, вони виходять повільно, і людина може легко наблизитися до них. То це ні в ніякому разі не типово для диких тварин, і підходити до них в жодному разі не варто. Також симптомами є, що нічні тварини, такі як єноти, поводять себе активно вдень. Інші розповсюджені симптоми – це їсть неїстівні предмети, змінюється звук гавкання у собак, бігає без причини. Людина найчастіше заражається вірусом СКАЗу від укусу хворих собак. Але на СКАЗ хворіють всі теплокровні тварини. То людей також часто інфікують кішки, лисиці, кажани, єноти тощо. Окрім укусу, СКАЗом може заразитися, якщо на пошкоджену шкіру або на слизову оболонку, наприклад, в око, потрапляє слина тварини з вірусом СКАЗу. Дуже небезпечні подрябини, нанесені кігтями. Тварини часто лижуть лапи, тому на пазурах залишається достатньо для зараження вірусом, кількість вірусу. Отже, хочу наголосити ще раз, що СКАЗ – це невиліковне, смертельне захворювання. Якщо все-таки у людини був контакт з хворою або підозрілою в захворюванні твариною, необхідно не пізніше 14 днів з моменту контакту з хворою або підозрілою в захворюванні тварини звернутися за антирабічною допомогою до закладів охорони здоров'я. В нас в Україні, на жаль, дуже часто лікарі говорять, що треба за твариною 14 днів спостерігати або ж діждатися результату лабораторних досліджень. А лабораторні дослідження тривають в два етапи. Перше – це мікроскопія, це в той же день, що привезений матеріал. А потім, якщо мікроскопія негативна, ще ставиться на 30 днів на біопробу. І на протязі 30 днів може показати, що все-таки тварина хвора, і це може бути і на 17-й, і на 20-й день. А як я раніше вже сказала, що звернутися до медиків за антирабічним лікуванням людям дуже важливо не пізніше 14 днів. За даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони України, у нас з 2019 по 2021 роки реєструвалося в Україні по одному летальному випадку, від СКАЗу дорослих людей. У 2022 році два випадки в Харківській та Житомирській областях, у 2023 році два випадки в Вінницькій та Кіровоградській областях. І з початку 2024 року у нас випадок у Харківській та Дніпропетровській областях. На Полтавщині останній випадок захворювання людини на СКАЗ було в 2003 році. Це від укусу хворої на СКАЗ собаки померла 55-річна мешканка Лохвицького району. У нас на території Полтавської області в цьому році значно збільшилась кількість захворювання тварин на СКАЗ. Так, з початку року на сьогодні у нас уже 26 неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло 32 тварини. З них 13 котів, 12 собак, 5 лисиць та 2 ВРХ. З них на сьогодні 12 неблагополучних пунктів уже оздоровлено, і у 14 тривають карантинні обмеження, проводяться тут оздоровчі заходи згідно інструкції по СКАЗу.
Хочу зауважити, що всі домашні тварини, що захворіли на сказ, були невакциновані. Це, як я вже говорила, 13 котів та 12 собак. Фахівцями державних лікарень ветеринарної медицини на території області постійно проводяться профілактичні щеплення тварин проти сказу. В районах, у невеликих населених пунктах спеціалісти здійснюють це подвірний обхід приватного сектору для проведення імунізації. У містах та селищах створюють тимчасові пункти вакцинації та графіки з датами та адресами вулиць, відповідно яких проводяться заходи. Також власники можуть самостійно звертатися до державних лікарень ветеринарної медицини або ж до приватних лікарів, які також проводять вакцинацію тварин проти сказу. З метою профілактики всього з початку 2024 року фахівцями Державної служби ветеринарної медицини області щеплено проти сказу понад 174 тисячі тварин. З них 84 тисячі собак, і з цих 84 919 безпритульні, і 81 тисяча котів, з них 327 безпритульних. Інших – це велика рогата худоба, дрібна рогата худоба, коні – це 8,5 тисяч. На сьогодні, як і в минулі декілька років, наша Держпродспоживслужба забезпечені 100% вакциною, антирабічною вакциною та одноразовими шприцами для проведення даного заходу. Оскільки на даний час лікування не розроблено, то єдиним ефективним способом вберегти власних тварин від сказу є профілактична вакцинація. Як я вже говорила раніше, що всі домашні тварини в нашій області, що були хворі на сказ, були не щеплені. Деякі власники тварин навмисно відмовляються з невідомої причини проводити дане щеплення. Я особисто розглядаю це навіть як жорстоке поводження з тваринами. Вони навмисно наражають тварин на небезпеку. Тобто домашніх тварин необхідно вакцинувати проти сказу, починаючи з 3-місячного віку. Надалі необхідно зробити ревакцинацію в однорічному віці і потім один раз на рік проводити щеплення дорослих тварин. Ще одним важливим напрямком профілактики сказу є перорально імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу антирабічною вакциною, яку рівномірно розповсюджують в містах перебування диких м'ясоїдних тварин. Дана кампанія проводиться відповідно методичних рекомендацій щодо планування організації та проведення пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Враховуючи світовий досвід, протягом 2006-2014 років в Україні, в тому числі на території Полтавської області, проводилися широкомасштабні кампанії з пероральної вакцинації проти сказу шляхом ручного розкладання принад з вакциною. Період з 18 по 21 рік на території України і в тому числі Полтавщини проводилась кампанія пероральної імунізації шляхом розповсюдження принад за допомогою авіатранспорту. В зв'язку з введенням воєнного стану, на превеликий жаль, у 22-му році дана кампанія не проводилася. У минулому році ми проводили осінню кампанію пероральної вакцинації шляхом розповсюдження вакцинних принад вручну. В цьому році також на виконання рішень Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Кабінеті міністрів України за номером 1 від 13.03.2024 року та Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Полтавській обласній військовій адміністрації за номером 2 від 29.03.2024 року, а також на виконання плану протиепізотичних заходів з профілактики основних інфекційних та паразитарних хвороб тварин на території Полтавської області у 2024 році, з 1 по 10 травня на території лісових угідь всіх форм власності області проведена весняна кампанія пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин, що спрямована на запобігання поширення вірусу сказу чи серед диких тварин. Так, на території лісових угідь площею понад 20 кілометрів квадратних розкладено 518 тисяч доз пероральної вакцини. Вакцина «Орисвак», виробник «Укрвитпромпостач», «Бровари», і вакцина дана отримана за кошти державного бюджету. Також дуже актуальною проблемою в нас є циркуляція вірусу серед сказу в населених пунктах, є неконтрольована ситуація з безпритульними тваринами.
В області працює лише 3 зареєстрованих пункти перетримки тварин, тимчасової перетримки тварин, що жодним чином не вирішує проблематику агресивності та імунного фону таких тварин, оскільки щорічна вакцинація проти сказу не проводиться, а після тимчасової перетримки їх випускають знову на волю. Відповідно закону України про захист тварин від жорстокого поводження, контроль за чисельністю утримання та перетримкою таких тварин покладений на органи місцевого самоврядування. Для забезпечення вилову та тимчасової ізоляції безпритульних тварин органи місцевого самоврядування можуть створювати комунальні служби або підприємства з питань утримання та поводження з тваринами в населених пунктах відповідно до місцевих програм регулювання чисельності тварин у населених пунктах. Водночас органи Державної ветеринарної служби завжди готові проводити безкоштовні щеплення проти сказу всіх тварин задля забезпечення сталого епізоотичного благополуччя області. Але створення притулків та утримання домашніх тварин, які лишилися без господаря, є виключно питання благоустрою територій. До головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області також надходять численні звернення не лише громадян, а й від органів місцевого самоврядування про те, що в населених пунктах дуже часті випадки появи диких тварин, тобто лисиць. Хочу зауважити, що відповідно пункту 11 рішення Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Кабінеті міністрів України за номером 1 від 10.03.2023 року та пункту 6 протокольного рішення Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при обласній військовій адміністрації за номером 1 від 3.07 з метою здійснення заходів, направлених на профілактику сказу та мінімізацію ризиків для здоров'я людини, вирішено активізувати роботу щодо регулювання, реагування на випадки появи диких тварин, зокрема лисиць в населених пунктах, та не допускати утворення місць проживання диких тварин у закинутих будівлях, присадибних ділянках тощо. Забезпечити відлов диких тварин в населених пунктах і відповідальними за виконання даного пункту визначені місцеві державні надзвичайні протиепізотичні комісії, органи місцевого самоврядування та Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Полтавській області. Крім того, пунктом 6 протоколу Державної надзвичайної протиепізотичної комісії при Полтавській обласній військовій адміністрації за номером 1 від 10 січня 2024 року зобов'язано користувачів мисливських угідь всіх форм власності Полтавської області підтримувати нормативну щільність лисиці червоної, а в разі перевищення норм щільності лисиці більше 1,05 голів на 1000 га організовувати регулювання чисельності. Також зазначаю, що відповідно статті 30 та 33 Закону України про мисливське господарство та полювання, добування вовків, лисиць, єнотовидних собак, бродячих собак і котів в межах наданих у користування мисливських угідь за межами населених пунктів є обов'язками посадових осіб, користувачів мисливських угідь і здійснюється без спеціального дозволу протягом року. Тобто підтримувати щільність в нормі лисиці червоної – це є обов'язки користувачів мисливських угідь. Так як наша ветеринарна проводити вакцинацію, так само їхня підтримувати щільність в нормі. Відповідно статті 19 типового положення про місцеву державну надзвичайну протиепізотичну комісію, затвердженого постановою Кабінету міністрів України, за номером 1056 від 6 жовтня 2023 року, рішення комісії, прийняті в межах її повноважень, є обов'язковими для виконання органам виконавчої влади, органам місцевого самоврядування, фізичними особами та юридичними особами, незалежно від форми власності у межах відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Згідно пункту 44 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування, в Україні встановлені відповідно до законодавства правил з питань благоустрою території населеного пункту, забезпечення в ньому чистоти і порядку, торгівлі на ринках, додержання тиші в громадських містах та порушення яких передбачено адміністративну відповідальність, належить до виключної компетенції сільських, селищних та міських рад.
Враховуючи статтю 30 вищезгаданого закону, організація благоустрою населених пунктів та здійснення контролю за станом благоустрою належать до власних самоврядних повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Тобто перебування лисиці в населених пунктах – це виключно питання органів місцевого самоврядування, а не ветеринарної служби. У нас повноважень на відлов тварин немає. Ми можемо лише вакцинувати, або якщо вона хвора, підозріла, відібрати матеріал та направити до лабораторії для дослідження. І на завершення хочу нагадати все-таки власникам домашніх тварин, що якщо придбали або підібрали тваринку, необхідно обов'язково спочатку звернутися до ветеринарного лікаря для того, щоб її оглянути, провести всі необхідні щеплення, дослідження і щорічно в подальшому проводити вакцинацію проти сказу для того, щоб берегти здоров'я та життя як тварин, так і своє. Дякую, у мене все.